Зал Палацу культури «Мінерал» вщент заповнений. На проекторі демонструють документальні кадри про ту страшну війну в Афганістані. Та воїни-афганці до цього часу пам'ятають її. Своїх побратимів, які гинули в афганських горах, виконуючи свій військовий обов'язок. Цього вечора для військовослужбовців линуло багато щирих слів від ведучої заходу Алли Терещенко. Спільну молитву провів священник Української православної церкви Григорій Мороз. Усіх полеглих у цій жорстокій, нікому не потрібній війні помінули хвилиною мовчання. Міський голова Ігор Матвійчук схилив голову перед тими, хто не повернувся з афганського пекла. «Ми пам'ятаємо про них», – каже міський голова. «Багато з тих, хто залишилися живими, зараз передають свій бойовий досвід на сході нашої держави». І сьогодні ще раз хочемо скласти їм шану і повагу, щоб вони воювали. І нехай ніколи більше не гинуть і не пропадають безвісти наші солдати. І в Україні, і в своїм гадах. Почесними грамотами міського голови та грошовими преміями було нагороджено учасників бойових дій на території інших держав. Схилити голови в пошані і скорботі перед тими, хто втратив своїх рідних, прийшло й керівництво району, голова Калузької районної ради Михайло Срібняк та заступник голови райдержадміністрації Сергій Дуденець. Дорогі земляки, життя вам основного здоров'я, щастя, успіхів, хай вам щастить, хай вам Бог допоможе. Неможливо загоїти душевні рани сімей, котрі втратили своїх синів, братів, чоловіків, коханих, батьків. Заступник голови райдержадміністрації Сергій Дуденець побажав витримки, сили і терпіння матерям загиблих, які дотепер тримають цю біль у серці. Час лікує і час завжди найкращий лікар. Я хочу побажати вам здоров'я. Спільними грамотами голів районної ради та районної державної адміністрації і грошовими преміями нагороджено учасників бойових дій в Афганістані. Лаконічним був виступ голови Калузького територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимира Сорохтея. Він побажав усім міцного здоров'я та щоб нічия дитина не служила на такій війні. Також Володимир Сорохтей нагородив афганців відзнаками президента України. Для присутніх на святі працівники Палацу культури «Мінерал» підготували концертну програму. Емоційними були виступи не тільки аматорів сцени, але й самих афганців. Повертаємо, брати, до рідної хати.